Und wir haben in den letzten 6 Monaten, das ist fast auf den Tag genau ein halbes Jahr her, erlebt, wie der verbrecherische Angriffskrieg Russlands auf die Ukraine genau das außer Kraft gesetzt hat, was Recht und Gesetz ausmacht, sondern nichts als Willkür, Gewalt, Tod, Verletzung, Blut, Verzweiflung. All das haben wir erlebt und ich habe die Sorge, dass wir es auch weiter erleben. Das erschossene Auto heute hier in Mitte Berlins auf dieser Flaniermeile im Herzen der Hauptstadt stehen darf. Мета цієї виставки, цієї ідеї, за яку ми дуже вдячні, полягає в тому, щоб створити контраст для німецького суспільства. Адже це авто стоїть на вулиці Курфюрстендам. Це серце німецької столиці. Люди роблять шопінг, люди п'ють каву, люди гуляють, насолоджуються життям. І раптом вони бачать цю машину, згорілу машину, в якій загинуло 4 українських жінок, серед них одна дитина. Я дуже сподіваюся, що це дозволить багатьох людей, багатьом звичайних німців, які вважають, що все нормально, війна десь там іде, але уряд щось там робить німецький, галочку ставимо, все нормально. І я сподіваюся, що це підштовхне багатьох задуматися, принаймні, а що робить Німеччина, що потрібно зробити Німеччині. Потрібно далі спонукати уряд тут, у цій країні, допомагати Україні не лише зброєю, допомагати економічно, допомагати всім, чим можливо. Я думаю, що це відчуття, що цей шок, він може так само заторкнути і німців, це суспільство, я думаю, що це справді велика дуже річ. Я сподіваюся, що багато хто по-справжньому задумається, а можливо і поплаче біля цієї машини. І це допоможе нам зберегти солідарність. Бо ми бачимо, що солідарність з Німеччиною в нас зберігається, слава Богу. Але Україна поступово зникає з перших шпальт. Інші теми вони займають місце. І цього не можемо допустити ніколи. І зрозуміти, що Німеччина не може стояти осторонь, тому що 4 жінок, серед них одна дитина, яка загинула в цьому страшному мікроавтобусі, це могло статися з будь-ким, і може статися з будь-ким, так само і в Німеччині. І я думаю, що це усвідомлення, це гірке усвідомлення, воно повинно допомогти німецькому суспільству продовжувати тиснути на уряд, на Шольца, на всіх, для того, щоб допомога, яка нам надається, вона була не така сьогодні, то трішечки завтра, я кажу, почекаємо, що це була справді потужна допомога. Тому що це в інтересі самої Німеччини. In dem Sinne herzlichen Dank auch Andriy Melnyk. Ich habe die Begrüßung vergessen. Андрій Раднюк, я є очільник Українського оргкомітету по цій події і в складі культурно-просвітницької організації «Синерікон», яку я очолюю, яка є основним рушієм з української сторони разом з благодійним фондом Романа цього проєкту. Як я опинився? Ситуація в тому, що я є службовець, контрактник територіальної оборони Бучанського регіону, формування номер 1. І ми вирішили взяти артефакт, це не артефакт, шматок війни, привезти війну в Берлін. Наслідки війни в Берлін. Ми знайшли Роман з Денисом Семенишином, знайшли вони два брата, знайшли цю машину. Ми розібралися з історією. Дуже важко родини йшли на контакт, коли ми взнавали, це болісна така якби тема для родин загиблих. Ми спілкувалися, напевне, з власниками там 10 машин. Виникали навіть юридичні питання. Власники загинули. Як ми можемо оформити на неї документи і перевезти? Це машина з історією болючою, з яскравими людьми, які там загинули. Це перше місто. Ми маємо великі сподівання, що ми поїдемо далі. Тобто у нас є зараз намічений Цюріх, Будапешт. Рано говорити про якісь терміни. Чому саме Німеччина? Відповідь на це питання складається з 2 частин. По-перше, так як я казав, що це проблемна країна, країна, де дуже великий вплив російської пропаганди, агітації російськомовного населення, яке тут, росіяни, які тут живуть. А інше, це ми несемо меседж такий взагалі в європейські країни про те, що
На жаль, на окраїнах Європи сформувався знов народ, яким керує Таран. Ніхто не вірив в Україні, в країні, в якій була вже війна, ніхто не вірив, що ця війна піде далі. Тобто там війна відбувається на Донбасі, тут у нас буде тиша. Ми несемо меседж про те, що це можливо. Це була гарний, більш-менш, Volkswagen блакитного кольору, наскільки я пам'ятаю. Синьо-блакитного кольору Volkswagen. І ніхто не міг собі уявити, що ця машина, що це те, що в неї лишилось, це саме їхнє родинне місце, на якому переїжджали камені вальця, сім'я, да, і Аня і так далі. Вона вигоріла, бо була ржава, і вони не розуміли якийсь час, що це саме машина цієї волонтерки, хоча цю машину вручі добре знали, бо вона з 14-го року фактично допомагала військовим, вона їздила на фронт. Ще річ Полз вишиванка і ці виді ancient brilliant ornament. I'd like to, of course, I want to say thank you for your job and for your support in Ukraine. From Burgermeister. This is for you. Thank you much. Yeah. I'd like to, of course, I want to say